Крути сьогодні, дивися. В січні була погода гарна, сонячно, а зараз сніг іде такий великий, лопатий. Наблюдає за снігом. Будеш ловити? Давай. О, на персика сніг впав. Тримати головне, щоб не дірвався. Ну як тобі погода? Дивись, це сніг на тобі був. Говорю всім вітання, гарного настрою у лютому місяці. З вас лайк та підписка. Всім дякую.